я маю на увазі депутатів Європи. Ну що, бачите, вже на погоді стає. Обіцяли дуже жарку осінь на Україні. А синоптики весь час обіцяють дощі й холод. Не співпадає політичний клімат, жаркий з прохолодною, надзвичайно вологою, непомірно вологою осінню цього року. Але я думаю, ми приїхали в Україну довгонько, передбачуючи цю жарку осінь. Я думаю, що сьогодні якраз оце 13-14 вересня, це, здається, друга причиста. Хто тут знає нас? Я думаю, що друга причиста, перша ж 28-го, а друга 13 чи 14 вересня. 21-ша причиста. Так? Ну, оце воно. А потім уже буде до покрови там ото ці сліпи внутрі. У нас був рекордний урожай 68-го року. У нас у цьому році по багатьох спостереженнях на ближньому 68-го випечі. Одна причина енергетична криза, і друга причина не можна вийти. А як нам, я думаю, що вдасться зібрати цей урожай, то Україна буде мати 5 мільйонів плавної збір цукру. Якщо мати 5 мільйонів цукру на Україні, казати, що вона виплатить спосібна, чи здатна, я думаю, що це не вірно. Пошлі дорогі. Тобто на Україні політичних інсинуацій і загострень, таких штучних політичних загострень, які починаються із боротьби за майбутнє більш-менш спокійно, якщо на Україні, так це вже і жарко, і так далі. Ну, не повинно бути жарко, а як у політичному плані. Якщо в Італії міняється декілька разів уряд і Верховна Рада, то там кажуть, що це нормальне явище демократичної країни. А як у нас замінити чи провести політичні перезміни, то це вже щось таке, що вже треба. Нормально також треба звикати до цих явищ. Біда тільки в тому, що вони всі повинні проходити у законному руслі. А в нас оце ніяк. Оце на Україні, не глибоко не аналізуючи ці процеси, не вдаючись у економічний стан і так далі. Хочу, щоб ви зрозуміли, що все, що робиться на Україні, воно робиться на Україні, і його треба перетрясти. Треба через всі ці більшими чи меншими витратами, це вже як ми зуміємо їх провести. А обминути, перескочити чи якусь кладку проложити, щоб перейти і не замочитися, цього не було ніде, не буде цього й на Україні. І будуть і такі будь-вановики. От коли часто вживають слово ринкова, то я думаю, хтось придумав так, ми можемо, ринкова, от і все ринкова. Економіка може бути так ринкова. Нормальна, не національна економіка, як і грубо. Якщо вона нормальна ринкова, хтось її називає ринковою, а хтось регульованою, а хтось регульовано ринковою, а хтось адміністративно командою і так далі. Це вже тоді не економіка, це вже суб'єктивність. А об'єктивні фактори, коли економіка розвивається за економічними законами. Не інші. Були тільки домашні. От так і було. Уміння вести домашнє господарство. А тепер, коли у нас стали різні форми власності, значить, може так. Що таке економіка? Уміння вести народне господарство, чи народно-господарський комплекс, чи уміння вести, господарювати на своїй землі. От і все. Так що, поки не вміємо, навчимось. Тому що ми не розуміємо. А прийшов час всім учитись господарювати і жити так, як вмієш господарювати. Безпосередньо того питання, по якому ми з вами зібрались, я хочу просити вас до слова і будемо слухати, що ви... Борг комітету Голодомор 3-3, депутата парламенту України, панове Шон Бернс
і Іван Степанчук, пан Франція Шарже, пан Степанчук є речник амбасади. Я маю дуже почесну і відповідальну місію вручити у вашій особі, народові України, копії висновків п'ятирічної роботи Надзвичайної комісії Конгресу США з питання Голодомору в Україні в 1932-33 роках. Зауважу, Надзвичайна конгресова комісія Сполучених Штатів Америки, яка досліджувала цю жахливу сторінку української історії, почала свою роботу в 1985 році. Саме в результаті наполегливих ініціатив українців Америки. Політична активність української громади в Америці, домагання українців, аспекти з'ясування його суттєвого моменту історії справедливості забезпечили авторитетний склад Надзвичайної конгресової комісії та її повноваження. Зокрема, до складу увійшли члени Палати представників, сенатори, законодавці з адміністрації президента США, а також представники громадських організацій. Перед комісією була поставлена мета з'ясувати причини та механізм організованого Москвою Голодомору на українських територіях, котрі не були толерантними до сталінської політики масової колективізації. Протягом 5 років Надзвичайною конгресовою комісією був опрацьований грандіозний фактичний матеріал, який дозволив в 90 пунктах викласти висновки роботи. Ключовим з них, з тих висновків, є наступні. Голод в Україні в 32-33 роках не був причиною посухи чи куркульського саботажу, як це намагалась подати більшовицька пропаганда. Голод став результатом результатом московського людожерського механізму винищення українського етносу шляхом відбирання зерна. В такий спосіб український селянин був позбавлений самої можливості вижити. Отже, ці дії Москви можна кваліфікувати як геноцид, спрямований на знищення українського села як гаранту української ідентичності, культури, самодостатності, значить і самостійності. В такий спосіб Москва намагалась надавати назавжди похоронити українське питання заповнюючи об'єктивну картину Голодомору українськими архівами, архівними матеріалами, змогла провести своє розслідування і свої висновки тієї страшної сторінки української історії, яка не підлягає забуттю. Адже відомо, що народ, який швидко забуває минувшину, приречені на її повторення. Я дякую за вашу увагу, пане голово. Я передаю вам дві резолюції, які я згадував. І це український переклад тих резолюцій. Там є промови мисководавців і в Палаті репрезентантів, і в Сенаті. Я би також хотів передати вам від комісії Голодомору і нашого екзекутивного директора професора Мейса, який працював над тим матеріалом майже 5 днів, остаточний том і тих 50 пунктів, про які я згадував в своєму слові. Дякую вам. Вибачте, ще хвилиночку.
А за нами, як бачите, є 10 томів дипломатичної почти з 32-33 років. І які з різних консуляцій у Суддійському Харкові, столиці України, були переселені до урядів Західної Європи. Ви також бачите там 8 томів продовження досвідів, і також 200 касет, які мають 600 записів, 600 свідків, які звукозаписи для своїх досліджень в Академії наук чи в відповідному урядовому тілі. Достойний пане Павло, я долучуюсь до слів представника тимчасової комісії Америки і передавши їхнє розвідомлення. Я від імені президії Світового конгресу вільних українців згадую і хочу освіту, яка досліджувала Голодомор в Україні. До цих юристів входив бувший один з суддів Нюрнберзького процесу, полковник Дрейпер, професор і доктор з Великої Британії, входив автор Декларації універсальних людських прав ООН, професор доктор Гамфріс, входив сучасний президент Верховного суду Аргентини і другий поважний судді міжнародної слави. Тому що оце звідомлення і рапорт, і 12 томів документації, подібно до цього, що ви бачите сьогодні, було передано Академії наук в осінню 90-го року, тоді ще коли не було української держави, тоді коли не було можливості офіційно передати цю документацію у такій формі, як передається вам сьогодні. Ми в 91-му році передали президенту України, сучасному, тоді ще голові Верховної Ради, це було у вересні 91-го року, рапорт цієї комісії на руки президента. Я хочу сьогодні вам передати офіційно, достойний голова Верховної Ради, оцей рапорт. Хочу висловити сердечну подяку голові оргкомітету, віце-прем'єр-міністрові Миколі Жулинському, який, оформлюючи виставку в Українському домі, промінентно усі ці документи нашої оцієї міжнародної комісії виставив. Сподіваємось, що після передачі цієї документації ці документи включно будуть в додатку виставлені у цій великій, важливій виставці в Українському домі. Я хочу це вам передати. Хочу заявити також, що було старання передати російськомовний переклад цієї комісії послові Росії тут в Україні. Він відмовився до зустрічі з президентом СКВУ, мотивляючи, що на такому рівні його він не є готовий зустрічатись. Одначе це передано президентові України. Я сподіваюся, що вашими стараннями, дорогий пані голово, буде рішення Верховної Ради створити перманентну комісію уже Верховної Ради України на взір комісії Конгресової Америки, яка почала студіювати офіційно, як комісія Верховної Ради, дослідувати і мати свій рапорт уже в парламенту України, подібний до цього американського конгресу, де ви могли відкрити вашою комісією архіви в Росії, які по сьогодні не доступні, більше ще відкрити і дослідовувати архіви і в Україні, де всі відкрились. Сподіваюсь, що в такому внеску резолюції Верховної Ради ви підтримуєте рекомендації оргкомітету, а саме спорудження такого музею пам'ятника у Києві, як також формулювання міжнародного трибуналу, який повинен сьогодні на міжнародному форумі вже на внесок української держави зробити будь-які рішення на міжнародному форумі відносно Голодомору українського народу і геноциду згідно з конвенцією геноциду 49-го року місяця грудня і згідно з конвенцією по питанню знущання проти людства. Це є конвенції, закони міжнародні, які за собою мають також усякого роду консеквенції, рішень і зобов'язань тих, які є право законні спадкоємці
злочинних бушів режимів. Комісії. Я не хочу, бути вірно зрозумілим. Мені здається, що вони тільки починаються писатись. Я не хочу, щоб в якійсь мірі зараз мене зрозуміли, що я знецінюю всю ту роботу і громадських діячів, і письменників, і поетів, і науковців, які намагалися писати правдиву історію України, і їм цього не вдавалося. Але от на державному рівні, на офіційному рівні, мені здається, що ці сторінки історії тільки-тільки започатковуються і тільки починає створюватись та обстановка, при якій можна буде відтворити і написати дійсно історію України такою, якою вона була. Цю думку я висловлюю тому, що уникаючи у сторінки цієї страшенної події, цих явищ, цього періоду, який був на Україні в 32-33 році, сьогодні в нашому суспільстві двояке тлумачення цього. Одні кажуть, що для чого ворушити те і для чого, будемо так, ворушити ці рани. Давайте зосередимо свою увагу на сьогоденні, на вирішенні тих проблем, щоб не допустити цього. Але мені здається, що я, вірніше, на стороні тих, які ворушать це для того, щоб все-таки правда української історії, правда українського багатостраждального народу була відтворена, бо без цього не можна відтворити ту державу, про яку ми заявили в своїй декларації і послідуючій законотворчій роботі, що ми творимо правову демократичну. Не може творитись правова демократична держава на необ'єктивній основі або на необ'єктивній історії. Що тут є свідок цього Голодомору, який нотатку подає, щоб я щось сказав. Я вважаю, нехай він це скаже сам. Він вже врятував з Божої ласки і сьогодні між живими є. Просимо. Район, Черкаська область. Я народився в самій великій сім'ї, села Рижівка, Уманського району, тоді Ладижівського району. Так у моїй сім'ї 14 чоловік, загинуло 12. І в основному це маленькі діти, навіть із них двоє близнюків, всі семимісячні. Всі близнюки, перше, що дитя, говорить, це мама. А ці близнюки, я запам'ятав, перші слова, які вони знали, дай, дай, рученьки тягнули до мати. І дай. Так я прошу, коли буде ось ця комісія Верховна, то хай вона пред'явить претензії Росії, як колишній спадкоємник. Не тільки те, що вона від нас перебрала майно, а хай вона пред'явить і претензії за моральний ущерб, і за головне матеріальний ущерб, скільки Україна мільйонів, мільярдів вірніше, понесла, крім цих 10 мільйонів, можливо, і більше людських життів, скільки вона понесла моральний. І хай вона, можливо, так як фашист. Як коли західня Німеччина, Ізраїль, 84 мільйони марок заплатила і на коліна став президентський Аденауер перед просив прощення у єврейського народу. Дякую.
Я повністю, якщо підтримую і розділяю таку вимогу, в якій це формі, вимога повинна така бути. Якщо спадкоємці, то усьому. А не тільки в золотому запасі, алмазному фонді і основними фондами. І на цьому є прецедент, я думаю, що це проблема. І ми тут навчалися в наших суботніх школах. І ми знаємо, що 7 мільйонів згинуло. Це не знає, тихо сидів. Були до обов'язку, щоб це був на світ. І тоді звернулися до Верховного Суду. Створити таку комісію, і щоб ця комісія розглянула проблему цього. Ми хотіли, щоб що було мільйонів людей зникло, геноцидом та поколінням Сталіном і його мафією. І ми цього зробилися. Це була тяжка праця. Нелегко створити американську країну через непорогливу працю, але української діаспори дочекали. Ми їздили до Каліфорнії, до Аризони, в Клівленд і так далі. Ті пересування відбували в суд. Свідки приходили, відчували ті ж жахливі події. І ми вважалися працею, що ми вам передаємо. Наша праця – праця. Ми боялися, ми мусили звідки жили. А слава Богу, сказали, що Україна вільна, вільна, суверенна, самостійна. І тепер та сама до цього дійшла і має. Хотів би ще появити. Маючи на рейтинг, жінка, зніміть російське клеймо з нас, поки я живу. Зніміть. І от повинні оце виходити. Придумати такі, вірніше, напрацювати проєкт, щоб раз завжди зняти оце ту клеймо, розумієш? Не для того, щоб якусь хвилю там ворожнича чи куркуль, а для того, щоб зрозуміли, що куркуль – це був господар. Це був господар. І нікому не дано право людину засуджувати за вона день і ніч працює в землі і була скупою у втраті своїх, вона працює. От ми повинні зняти оце клеймо із найбільш працьовитої частини українського народу, отак би я сказав. Тому що вони не вірять у те, що наша держава може відшкодувати матеріальну. У те, що наша держава сьогодні створити якісь умови. Вони просять з ними знати мову Буцьке, тому що до сих пір є такі, які намагаються звинуватити або вбити тих старших. Тут треба в законному плані якось потягти це. Я здивуюся, коли знаю, що вже вночі української культури в Америці світі. Шановний Іване Степановичу, я хотів би сказати, до тих документів, що ви привезли, ми ж приготували так само немало. І насамперед можу і обставити для цього, щоб згадати тут Володимира Маняка і його дружину, які вже покійні, але вони готували свідчення живих людей, записали і цей том. Але ввечері в Україні. Говорить про те, що тут така ми приготували і можемо
власне, до цих томів і ті томи приготувала українська, я б сказав би так, демократична сила, наша людина, наше письменництво. Тому ми вважаємо до вас нашими руками і вітаємо вас. І, звичайно, будемо робити, щоб така комісія була в парламенті і щоб ми сказали правду про те, що було. Осягнути цю правду, цю трагедію, важко. Настільки важко, щоб кожного факту, навіть до цих слів, які ми тільки що послухали, зміняють нашу свідомість і заставляють її горіти. Ми горимо в цій трагедії, доки будемо жити таке наше життя. Як ви обрали комуністичну партію, і тому я не хочу викладати дві. Я хочу, щоб наші люди зрозуміли, що мільйони комуністів, які були в партії, це були переважно добрі люди, бо вони сьогодні цією Україною і добрі люди. Треба і це зрозуміти, цей момент, що ми не можемо покласти пляму на але пляму на комуністичну партію, на її ідеологію, на її службу в Москві, ми повинні покласти і назад. Так, ну я думаю, ми не будемо вже перетворювати зараз дискусію, тому з'ясувати знову, хто з нас. Це вже ми іншу аудиторію знайдемо і інші форми. Дмитро Васильович, справа в тому, наше головне завдання – донести правду до наших людей. А люди саме розсудять, хто, що і як творив. Наше завдання – правду сказати про все те, як воно було. Правду і тільки правду. Тому що вихований не можна виховати на неправді. І ми являємося свідками того, що які сили не були поставлені на це, якими жахливими методами і формами роботи це не робилось, але воно все рівно рухнуло, тому що воно було на неправді. Колеги, я тільки історик, але я написав цей документ, брав ті стрічки, і я маю у цій справі досвід. Тут я мешкаю в Україні. Якщо я можу допомагати, якщо я можу додати до ваших зусиль, будь ласка, був би дуже задоволений. Ми, хто працювали над темою історії не тільки України, але Східної Європи взагалі, знали, що ми мали обов'язок зберегти і працювати історичну науку про країни, де це було просто заборонено. Я думаю, що сьогодні ми маємо честь повертати до однієї тих країн наші матеріали про вашу історію. Також треба сказати, що комісія може написати історію. Коли ми працювали у Сполучених Штатах, коли Міжнародний трибунал працював в Канаді і в інших країнах Заходу, ми тільки могли зібрати матеріали, що то, що ми сьогодні передаємо, це не історія, це тільки матеріали для історії. І я думаю, що ви маєте велике завдання перед своїм, щоб створити, показати, як розуміти історії своєї батьківщини. Так я про це ж на початку і сказав. Я ж сказав, що ми тільки починаємо писати сторінки нашої об'єктивної, правдивої історії. Але я казав, що люди, не ми перші, і до нас писали, я не хочу перекреслити. І щоб в якійсь мірі... Подякую за те, що ви зробили надзвичайну роботу, яку нас ще не зробили, і ми зробили. Я хочу єдине сказати, що я довгий час був слідчим, в прокуратурі працював, був адвокатом. Більше всього я був адвокатом. І мені приходить захищати людей. І хто сьогодні думає, що я, як один з лідерів комуністичної партії, захищаю ті злочини, це буде злочин проти сьогоднішнього покоління.
Я захищаю тих людей, які були ні в чому не в ягодках, і написати ту історію, про яку сказав Степанович. Але я хочу зрозуміти, що якщо українська держава, наша молода держава стала на ноги, якщо ми почнемо розпалювати до цього покоління, яке ні в чому дійсно не винен, нам треба повернути до тих, хто винен. І конкретно, як це було на судових світових процесах, наказати тих, хто це творив, бо це був і державний злочин. І сьогодні треба сконсолідувати суспільство. І якщо сьогодні приходиться мені, як коли включалися партії сам за язик, по суті справи, за те, що я не міг приберитися з тої політики, я відстоюю тих людей, то це тому, що була в суспільстві консолідація. Я це робив і буду робити до тих пір, поки люди будуть мати свої переконання. Я однаково відношуся до віруючого, будь він католик, будь він православний, будь він мусульманин. Так само має право і вірити. І наша сьогодні задача з вами – захистити ці ідеали любі і не дати можливості, щоб вийшла конфронтація в суспільстві. Бо України тоді не буде. Це показує вся історія. То нас ділили на правобережну, то на лівобережну, то стикали з різними людьми і такі інші. Через це я перед таким величезним, як кажуть, форумом, який приїхав сюди, щоб сказати правду, зобов'язаний, як юрист, як професіонал, теж сказати, що ті комуністи, які дійсно бажають добра Україні, які хочуть консультувати суспільство, будуть робити все, щоб правду сказати історію. Я хотів би ще підкреслити одне невеличке, але дуже суттєве, що 75% комуністів полягли, захищаючи цю Україну. Це члени партії. 235 тисяч комуністів було знищено з цими репресіями. Ще ніхто, до речі, не переховував свій загинув та їх голову. Через це я за правду і тільки за правду. Я не за той комунізм, який хтось хотів зробити по тій паличній системі, яка була створена. Але я за те, щоб люди могли вільно мислити, Україна має для цього всі підстави. Я ще раз вдячний за ці матеріали, за те, що ви це робите. Об'єктив, за те, що ви хочете, щоб ви підняли ці архіви. Я хотів би дійсно, щоб ці архіви були підняті, щоб ми встановили істину, щоб ми подивилися, які архіви, які були в Москві, подивилися, де було державне зложення, де було зв'язано з ідеологією, де було зв'язано з іншими мотивами, які інші, і сказав народу правду, щоб це ніколи не повторилось, тоді я вірю, що майбутнє буде. Що ж, пане голово, пане депутате, я дуже хочу тим, що я представляю президента в той момент, коли ми передамо ці документи вам і вашій комісії. As you know, President Clinton sent to President Pravchuk a message to mark this important but sad occasion. Як ви знаєте, наш президент Клінтон послав президенту Кравчуку лист опубліковані у відзначенні цієї ситуації. Він опублікований. Так, опубліковані. Співчуття. Господи. I would simply like to add. Я хотів би додати до цього. That as an American, I'm very proud of the role American historians, the Ukrainian-American community, and the United States Congress played in bringing to light this horrible tragedy. Як американський громадянин, я дуже пишаюсь тим, або дуже пишаюсь ролью, яку відіграв не лише наш Конгрес, американо-українська діаспора або громада, і історики американських історіків у висвітленні цього жахливого моменту в українській історії. As an American, I pledge to you that we will work together with you with a free and independent Ukraine to ensure that this never happens again, either in Ukraine or anywhere else. Як американський громадянин, я даю вам славу, що ми будемо співпрацювати з незалежною, вільною Україною, щоб забезпечити їм, що це ніколи в історії не повторювалося. And finally, as an American, I'm proud to
share my government's commitment and my people's commitment to work together with you to preserve, maintain, and strengthen a free, democratic, and independent Ukraine. Якщо потрібно, ми його зараз повторимо.